1000 гривень за кубометр дров. По такій ціні великобичківський лісгосп продає деревину жителям сіл Біла Церква та Середнє Водяне, що на Рахівщині. Принаймні, таку інформацію оприлюднив один із депутатів райради Микола Кокішмельник на своїй сторінці у Фейсбук. Аби перевірити інформацію, на шляху до Великобичкова зупинилися у центрі села Біла Церква і опитали тамтешніх. Дровами газ нема тепер. Ну, а машина 10 метрів, десь 12-11 тисяч. Посчитайте, 10, где-то 1200-1100 гривень. Машина же ездит из лесу. Но есть, которые там пишут в лесничестве, есть, которые так налево возят. 5600 стоит. Какая машина загружена? Около 10 метров. Мы выписываем тоже пенсионеры в Поляне, там выписывают пакистанцы и все. В Великобичкивский. 2800 платишь за дровами, и шофер сколько просит? 3 или 4 то. Ну, из 7 кубов выходит 10 метров дрова. Аби розставити всі крапки над «і», з'ясували ціни на дрова для населення у Великобичківському лісгоспі. Ми населенню продаємо твердолистяні дрова, оця перша грапа, за 414 гривень, а хвойні продаємо за 318 гривень. Дрова населення пільгові, бо на нас часто люди прийдуть, гроші немає, кошельок той, ти поклав, то все мої всі гроші. І ми ще придумали ціну 288 гривень. А яка в нас собівартість? Получається, 279 гривень ми дотуємо населення у реалізації паливних дров. Зараз у засобах масової інформації можна інформації начитатися й будь-якої, але чи вона є правдива, це вже треба підтвердити. Для довідки, у 2017 році лісництво реалізувало для населення 32,5 тисячі кубометрів дров, а цього року вже 11 тисяч. Задовільнити повністю потребу у деревині дворогосподарств 13 населених пунктів Рахівщини від Солотвина до Рахова, які обслуговує лісгосп, підприємство не в змозі. Якщо порахувати на кожне дворогосподарство хоча б по 7 метрів кубічних дров, то це буде 30% із усієї заготівлі, яке заготовляє наше підприємство. Ми не можемо і не у змозі постачати цим всім людям паливні дрова, і ми це говоримо відкрито, тому що ми не маємо такого ресурсу для заготівлі. Одна з причин імовірних підвищених цін на паливні дрова – відсутність машин у лісгоспі для їх транспортування до дворогосподарств. Ми не маємо власної техніки, щоб продавати їх прямо у двори населення, ми продаємо їх з верхнього складу. Так все стало, що ті люди, які у нас виписують дерева, вони підшукують собі транспорт, щоб ті дрова перевезти до себе додому. Скільки той транспорт коштує, як то коштує, ми вникаємо в то, стараємося то регулювати, але ми не можемо в повному обсязі тим контролювати. А чи та людина ті дрова собі спалить, чи комусь перепродасть, оце вже мені невідомо. І як, в принципі, з такої кількості 32 тисячі гривень я й не в змозі їх проконтролювати, і так само наші працівники на підприємстві. А це нижній склад Великобичківського лісгоспу. Сюди прямо з лісу транспортують деревину і доводять безпосередньо до того вигляду, який споживають підприємства та місцеві жителі. Функція нашого підрозділу – це поколка дров, їхнє складування і реалізація для населення або юридичних осіб. А друга функція – це надання транспортних послуг для підприємства, для перевезення деревини з верхніх складів на нижній склад. Тут і третя функція – це сортування деревини і реалізація вже кінцевому споживачеві. Від 2 до 2,5 тисяч кубометрів дров в середньому за рік розпилюють за допомогою спеціального верстата. Технікою нижнього складу перевозять щорічно приблизно 4 тисячі метрів кубічних лісопродукції. Процес відбувається наступним чином. Ось привозять нам дрова, після чого він потрапляє на естакаду дровокольного верстату, де бригада з 3 або 4 осіб його приводять через дровокольний верстат, і кінцевим продуктом це є розколоті дрова довжиною від 30 см до 50 см, фракцією від 1/2 до 1/4. У результаті колоті дрова очікують своїх власників у таких контейнерах, які зручно транспортувати і навіть складувати на подвір'ї підприємства чи дворогосподарства.
І розмір його метр на метр 10 і на метр 85. Тобто в нього поміщається 1,5 метра кубічного дров. У нас є автопогрузчик, ми його завантажуємо прямо на автотранспорт і таким чином потім легко деякі вже з населення адаптувалися і вдома мають можливості наняти автопогрузчик сусідніх підприємств і не складувати дрова, а прямо їх десь поставити чи вкрити шифером і таким чином зекономити свій час і кошти. Якщо брати в середньому машину, то це поміщається від 5 до 6 контейнерів. Якщо брати 5 контейнерів, це є 7,5 метрів кубічних дров. Це є навіть більше, ніж машина, яка стандартно возить із лісу. Тому що тут інакша фракція, вони інакше можуть укластися. Працівники Великобичківського лісгоспу просять жителів купувати дрова офіційно, тобто безпосередньо зі складів підприємств. Якщо людина купує дрова з верхніх складів метрові, так, то насправді під час порізки тих дров в опилки втрачається 0,5 метра кубічного з 7 метрів кубічних. Тобто, насправді, людина вже отримує кінцевої продукції, якщо брати шкалки, кора відпаде, опилки, то не 7 метрів кубічних, як вона заплатила, а в результаті буде лише 6,5 метра кубічного. Тому потрібно уважно для населення рахувати, що їм вигідніше буде. Понеділок, середа, п'ятниця, з 8 по 12 годину у нас в нижньому складі є бухгалтер і начальник нижнього складу. Люди приходять до нас, пишуть заяву з тим, що мають бажання купити у нас нашу продукцію. Начальник нижнього складу Василь Васильович візує їм заяву, після чого бухгалтер виписує наряд, який знову візує начальник. Кошти оплачуються бухгалтеру, після чого, після обіду, вона збирає ці кошти і несе в касу. Здає під ордер в нашу касу підприємства. Бо у нас немає сейфу, у нас немає як такої можливості їх зберігати з одного дня на інший. Транспортні затрати – це за рахунок замовника. У інших випадках відповідальність за ціну, яку люди платять водіям за лісопродукцію та їх доставку, лісівники не несуть.